прогноз погоди на суботу 29 квітня. Схід сонця 5 година 40 хвилин. Захід 18 година 14 хвилин. Місяць у Близнюках, четверта місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -1,6 в Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий +25,9 у 1958 році. А ось якою буде погода 29 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 29 квітня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 44%. В Миколаєві нічна температура +7 градусів, а в день +22 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковій, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 7 до 10 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 13 до 23 градусів тепла. Це був прогноз погоди.